Вітаю всіх, хто до нас приєднався. В ефірі телеканалу ЮА «Тернопіль новини» у студії Богдана Сарабун. У Теребовлі потяг переїхав 25-річного чоловіка. Це сталося вчора о 22:18. Про це сьогодні нам повідомив оперативний черговий управління з питань цивільного захисту населення області Євген Іськів. За його словами, це сталося на першій колії залізничної станції Теребовля. Наїзд здійснив потяг Рахів-Київ. З черепно-мозковою травмою та травмою грудної клітки чоловіка доставили до Теребовлянської центральної районної лікарні, повідомив директор цієї лікарні Михайло Некеруй. За його словами, медики надали необхідну допомогу, але врятувати хлопця їм не вдалося. На місце події виїжджала слідчо-оперативна група, яка встановила, що потерпілим виявився житель міста Теребовля 1994 року народження. Цей чоловік переходив колію поблизу залізничної станції, а в цей час рухався поїзд, який слідував маршрутом Київ-Рахів. Люди, які стояли на станції, намагалися попередити цього чоловіка, але, на жаль, він знаходився в навушниках та не побачив і не почув того, що рухається поїзд. В результаті чого поїзд зачепив цього чоловіка, протягнув близько 7 метрів, і цей чоловік отримав такі тілесні ушкодження, від яких помер вже перебуваючи у лікарні, куди його було доправлено. Під час зіткнення машиніст потягу застосував екстрене гальмування, але, на жаль, він не зміг втримати цей поїзд і сталося зіткнення з цим чоловіком. За словами Андрія Василика, відомості про наїзд поїзда поліцейські внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 3 статті 276 Кримінального кодексу України. Це порушення працівником залізничного транспорту правил безпеки руху або експлуатації транспорту, а також недоброякісний ремонт транспортних засобів, колій, засобів сигналізації та зв'язку, якщо це спричинило загибель людей. Стаття передбачає позбавлення волі від 7 до 12 років. Зараз триває досудове розслідування. Також зараз наші кореспонденти намагаються отримати коментар від працівників залізничної станції Теребовля. Сьогодні близько 5-ї години ранку на вулиці Протасевича в Тернополі автомобіль «Тойота» наїхав на 65-річного пішохода. Про це повідомив оперативний черговий управління з питань цивільного захисту населення області Євген Іськів. Від отриманих травм чоловік загинув на місці. За словами речника Нацполіції області Андрія Василика, водій – житель Гусятина. Він розповів поліцейським, що пішохід перебігав проїзну частину дороги. Помітивши його, водій загальмував. Автомобіль не зупинився вчасно. Відомості про аварію внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинили смерть. Вона передбачає позбавлення від 3 до 8 років з можливим позбавленням водійських прав до 3 років. 35-річний водій та 31-річний пасажир мікроавтобуса «Фольксваген», які вчора потрапили в аварію у Тернополі, зараз в обласній університетській лікарні. Медики швидкої попередньо діагностували в них підозру на черепно-мозкові травми, струс мозку та забої голови. Про це сьогодні повідомила заступниця директора з медичної роботи Центру екстреної медичної допомоги Ганна Мончак. Дорожньо-транспортна пригода трапилася вчора о 23:11 на вулиці Лучаківського. Мікроавтобус «Фольксваген» зіткнувся з легковим автомобілем «Шевроле». Повідомив сьогодні оперативний черговий управління з питань цивільного захисту населення області Євген Іськів. За його словами, внаслідок зіткнення мікроавтобус перекинувся. Травмувалися водій мікроавтобуса та пасажир, водій іншої автівки не травмувався. Електронний сервіс для оформлення пенсії під назвою «Пенсія в один дотик» презентували сьогодні в Головному управлінні Пенсійного фонду Тернопільської області. За допомогою цього веб-порталу пенсіонери, не виходячи з дому, зможуть самостійно подати документи для отримання пенсії. Заступник начальника Головного управління Пенсійного фонду області Володимир Івахов розповідає про переваги електронного сервісу. Оформлення пенсії через веб-портал буде відбуватися людиною, не виходячи з дому, без особистого відвідування органу Пенсійного фонду. На сьогоднішній день для того, аби подати заяву, відповідно, необхідно мати комп'ютер з доступом до інтернету. Звичайно, що перевагами цього сервісу є те, що людина, ну, саме основне, що людині не потрібно особисто відвідувати орган Пенсійного фонду. Наступна перевага те, що людина завжди в режимі реального часу зможе відслідковувати фактично стан розгляду свого звернення. Начальник управління інформаційних систем та електронних реєстрів Пенсійного фонду області Олександр Томчук каже, що оформити пенсію через сервіс можна лише при наявності електронного цифрового підпису.
Електронний цифровий підпис людина може отримати як дистанційно, так і особисто звернувшись до акредитаційних центрів сертифікації ключів. З другого боку, ця послуга може бути як платна, так і безкоштовна. Для того, щоб його отримати, наприклад, це є банківські установи, якщо ви є абонентом того банку, то вам достатньо зайти в свій персональний кабінет того банку, відповідно, нажавши відповідні комбінації клавіш, ви зможете отримати таку послугу і отримати собі зразу на комп'ютер електронний цифровий підпис. Веб-портал для оформлення пенсії в Україні запрацював 9 серпня. Мобільну версію, за словами Олександра Томчука, планують запустити через місяць. Послуга є безкоштовною. Скільки людей в області вже скористалися нею, в обласному управлінні наразі не знають. Більше про це дивіться о 17-й годині. Сьогодні в Збаражі волонтери завершують будувати та утеплювати житло двом багатодітним сім'ям. Вони розпочали ці роботи 5 серпня. За цей час також пофарбували 40 лавок для вуличної сцени, яку мають звести на території 2-ї Збаразької школи. Ці волонтери – представники культурно-освітнього проєкту «Будуємо Україну разом» благодійної організації «Львівська освітня фундація». Про це повідомила організаторка проєкту Марина Балака. За її словами, працюють 25 волонтерів. На цих кадрах ви бачите, як волонтери добудовують кімнату площею 21 квадратний метр, шпаклюють стіни та встановлюють дах в будинку багатодітної сім'ї Володимира та Анжели Чубарів. У цьому будинку проживає шестеро осіб, троє дорослих та троє дітей. На даній локації працює шестеро волонтерів. Вартість добудови – 25 тисяч гривень, повідомила Марина Балака. Ми зараз добудовуємо ще одне приміщення, будемо крити його дахом, виходить, шпаклюємо, мастимо, все як має бути. У нас дві кімнатки, а так буде ще на дві більше, правда? Так. Дітям буде більше місця, бо у нас проживає п'ятеро в будинку, троє дорослих і троє, шестеро, троє дорослих і троє дітей. Їм, я думаю, буде теж набагато краще, ніж в одній кімнаті всім разом. Всього на проєкт у Збаражі, каже Марина Балака, Міністерство молоді і спорту має виділити 160 тисяч гривень, Львівська освітня фундація – ще 50 тисяч, і волонтери «Будуємо Україну разом», які проживають у Збаражі, зібрали близько 40 тисяч гривень. Більше про це дивіться о 17-й годині, а також відстежуйте на сторінці UA Тернопіль у соцмережі Facebook. Сьогодні о 17-й годині на міському стадіоні Тернополя відбудеться матч 4-го туру 2-ї ліги між футбольним клубом «Нива Тернопіль» та «Поліссям Житомира». Це 7-ма офіційна зустріч команд. У попередніх іграх тричі перемагали футболісти «Ниви» та тричі команди з Житомира. Повідомив директор футбольного клубу «Нива Тернопіль» Андрій Тихий. Після двох зіграних матчів у тернопільської команди дві перемоги та третя позиція у турнірній таблиці, повідомив Андрій Тихий. Це вся інформація на цю годину. Більше новин дивіться о 17-й годині. Також відстежуйте на сторінці UA Тернопіль у соцмережі Facebook.